наше казачество, союзу, це зараз участь в військових діях. Ця воля, вона проходить крізь віка по нам. Бронза, верховний отаман Міжнародної спілки козацтва та ветеран російсько-української війни. Чоловік розповідає, все життя був кадровим військовим, а у 2016-му після 2 років в АТО йому запропонували долучитись і до лав козаків. Я відчуваю, що щось там прокинулось, там ззаді крила почали рости. Ми працювали зі школярами, ми працювали зі спільнотою, з громадськими організаціями, ми створювали казацьку бібліотеку народну. Багато працювали з молоддю, встановлювали і ухажували за пам'ятниками козацтва. З початку ж повномасштабного вторгнення Бронза разом із іншими козаками доєднався до сил оборони. Спочатку боронив запорізький напрямок, а торік у лютому став командиром 415-го окремого батальйону «Запорозька Січ», який нині в Харківській області. Розповідає, у підрозділі зберіг козацькі традиції. У нас є козацька булава, яка переходить там найкращим бійцям. У нас є свій прапор, своя шашка. Вони розуміють, що ми нащадки героїв і нашу волю і перемогти неможливо. З казацтва пішло дуже багато військових прийомів. От коли виходив козак в коло, навіть гетьман не мог його перебити. Он зняв шапку, виходив і казав, і нині голосування, згода, якщо не згода, виходиш в школу і розмовляєш. І так у нас в батальйоні. Нині 62-річний Бронза на пенсії, але все одно продовжує боротьбу із ворогом. Та вже не на нулі, а в тилу. Я контактую зі всіми волонтерами, громадськими організаціями, з керівництвом області, з керівництвом міста. Я завжди буду допомагати. Це моя родина. От я приїхав, я вже за ними скучаю за всіма. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.